Вітаю, любі глядачі! З вами Наталія, і зараз ми дізнаємося, яка погода нас очікує. За даними Черкаського гідрометцентру, сьогодні погодні умови на Черкащині формує теплий сектор циклону над Польщею. Тому очікується хмарна та дощова погода. Вранці туман, на дорогах ожеледиться. 5 лютого протягом усього дня у Смілі очікується похмура погода, але без опадів. Температура повітря вночі становитиме -5-2 градуси, вдень -8-4. Вітер північно-західний 2,8 метрів за секунду. Атмосферний тиск 758 міліметрів ртутного стовпчика. 5 лютого вшановується пам'ять святого Агатангела. У минулі часи погоду цього дня передвіщали білки та птахи. Якщо під час морозу білка залишає гніздо і спускається з дерева, слід чекати відлиги. Якщо вранці наші пращури виразно чули крик синиці, то варто готуватися до серйозних морозів.